Легкоатлети Черкащини завершили спортивний сезон 2013 року. Вони взяли участь у всеукраїнських змаганнях серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Там же нагородили найкращих спортсменів і тренерів Черкащини за підсумками сезону. Ці змагання вже не перший рік відбуваються у Черкасах. У них взяли участь майже 300 спортсменів, що представляли міста області, а також сусідню Кіровоградщину. Змагання відбувалися у 3 вікових категоріях серед юніорів, юнаків і дівчат. Вони визначали найкращих у бігові на різні дистанції, спортивній ходьбі, стрибкових дисциплінах і штовханні ядра. Традиційно потужно виступили на цих змаганнях вихованці Черкаської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Вони здобули левову частку призових місць. Серед переможців і призерів змагань також представники Кіровограда, Ватутіного, Звенигородки, Чугирина та інших міст Черкащини.